Храм у Сутківцях – не просто церква, а фортеця. Вікна бійниці, міцні й товсті мури стін. Християнський храм слугував місцевим жителям не лише прихистком під час нападів ворогів, а й дозволяв оборонятися. Свідчення кривавих боїв знайшли в підвалі, коли розкопували підмурки. Там просто в землі лежали людські кістки. Для чого в підвалі, щоб стояли кістки? Хай вони будуть ліпше захоронені і щоб ми тільки за них молилися. Хто там були ці люди, один Господь знає. Господь знає всі імена. Настоятель храму упевнений, рештки треба поховати згідно з християнськими традиціями. Неважливо, друзі тут загинули чи вороги. Треба передати кістки землі, відслужити похорон і помолитися за ті душі, які невинно були чи убієні, які, напевно, зараз і чекають, щоб їхні ті кості, останки передали землі. Ну, на жаль, от теж, якби, все треба з дозволу. Хто має надати такий дозвіл? Ну, там якісь є, от, наприклад, там прокуратура чи архітектура має надати, це все має документально бути засвідчено. За кілька років служіння в Свято-Покровському храмі священик уже звертався у всі можливі інстанції. Їздив навіть до Києва, але всюди чув одну й ту ж відповідь – зараз не час. Останній свій візит до обласної влади настоятель храму вважає немарним. Йому все ж пообіцяли проблему розв'язати. Щоправда, коли це станеться, дати не вказують. Та все ж є надія, що нарешті відспівані людські кістки потраплять у землю. Світлана Поробок, Володимир Паламар із Сутковиць Ярмолинецького району для інформаційного випуску.